використаний балончик від засобу сльозогінної дії ТРН-4. Це також є спецзасіб, з яким наші працівники заступають до цього часу на несення служби. Експонати в нас і часів радянської міліції, і міліції Незалежної України, поліції. Також, як ви вже сказали, оскільки наші правоохоронці брали участь і в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, в нас є там експозиція з цього приводу. Так само і воїни афганців, у нас є з числа міліціонерів, які служили на той час в нашому підрозділі. Кайданками, які використовували в радянські часи, українські поліцейські користуються донині, розповідає Тетяна Чубар. Ось ці кайданки в нас експоновані в музеї. Вони сучасного зразка, але на озброєнні вони в нас вже досить тривалий час. Тобто всі охочі, які можуть, громадяни, які відвідують наш музей, можуть ознайомитися і наглядно побачити спеціальні засоби, якими ми користуємося. Є в нас зразки форми різних епох, нагрудні знаки і навіть спецзасоби, які перебували в користуванні працівників міліції і поліції. За словами Тетяни Чубар, є в музеї і прилади, якими користувалися радянські експерти-криміналісти. Цей пристрій використовували для перегляду плівок експерти-криміналісти. Тут ви можете побачити мікроскоп, який використовує для проведення спеціалізованих експертиз. Серед експонованих засобів зв'язку – ручні гучномовці та ті, які використовували на автомобілях, розповідає Тетяна Чубар. Гучномовець, який використовується під час виконання різних завдань поліцейських. В деяких автомобілях вони до цього часу використовуються. Музей правоохоронних органів у Кам'янці-Подільському відкрили 1 липня 2021 року. За майже місяць роботи його відвідали дві групи дітей, каже Тетяна Чубар. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.